Вітаю підписників каналу. На огляді відразу дві коробки культового літака Super Hornet FA-18 у 48 масштабі. А саме двомісної F-версії палубного багатоцільового винищувача. F-18 Hasegawa на огляд я отримав ще рік тому від магазину Box24, та відзнятий матеріал безнадійно лежав, чекав на сигнали від раків, що на горі. Нещодавно магазин Best Models надіслав мені F-18 від Menk. І, як розумієте, кращого сигналу діяти негайно я вже не отримаю. Так, я знаю, ви запитуєте, де нові відео складання моделей? У роботі. Вже незабаром на каналі вийде А7 у 48 масштабі, та ще трохи пізніше відео з експериментами по схрещуванні кількох моделей у 72 масштабі. Та й вже зараз до столу добираються одразу дві моделі. Все буде, лиш бракує часу. До речі, ви можете підтримати канал кавою на сервісі BuyMeACoffee. Це допомагає тримати мотивацію, продовжувати випускати україномовний контент. З вами Андрій, давайте до порівняльного огляду моделей. Пакування у Hasegawa типове для бренду. Усі литники сірого пластику в єдиному пакеті. Декалі, інструкція, прозорі деталі, полікапові вставки для горизонтальних стабілізаторів – все є. Menk же литніки розфасував в окремі пакети, та у кожен пакет підклали по кілька менших з озброєнням. Інструкція, декалі на місці, полікапові вставки теж. Бонусом ідуть маски на колеса та ліхтар, фототравлення в сопла двигунів, а також металеві штифти у пілони. По комплектації Menk виглядає трошки багатше. Якщо говорити про пластик та деталі, від Hasegawa вже добре знайомий світло-сірий блискучий хрусткий пластик. Фюзеляж іде окремо від крил. Чудова якість лиття, тоненькі та чіткі лінії розшивки, гарно відлиті панелі, решітки та посадкові місця для інших деталей. Чіткі та акуратні випираючі деталі на фюзеляжі. Зовсім не пусті відсіки для тильних шасі. Тут чіткий рельєф та присутня імітація проводки. Лиш подивіться на якість відливу мікроскопічних решіток. У Menk пластик темнішого сірого кольору. По якості відливу на перший погляд не поступається Hasegawa. Що відразу кидається в очі, це те, що верхня частина половину крил відлита з фюзеляжем. Якщо порівнювати один до одного, то помітні незначні відмінності в кормі літака. Та помітний інший підхід у відливі решіток. Особливо це помітно в кормі та в нижній частині фюзеляжу. Підхід до приєднання повітрозабірників у обох виробників схожий. Чого не скажу про ніші для шасі. У Menk вони окремо від фюзеляжу та складаються з чималої кількості деталей. Справедливо підмітити, що Hasegawa випустили дану модель у 2005 році. Першими же були і Teleri у 2001. Модель Menk наймолодша на ринку, та ця модель побачила світ у 2021. Та у них було чимало часу і матеріалу для випуску здорової моделі, у різних сенсах цього слова. Крила по рівню деталізації у обох виробників на високому рівні. Обидва кита пропонують передкрилки та закрилки у відкритому та закритому положенні на вибір моделіста, що в свою чергу збільшує кількість деталей у кожному з наборів. Вагомою перевагою набору Menk буде можливість також зібрати крила у складеній позиції. Кіт Hasegawa так не вміє. Горизонтальні стабілізатори та подвійне вертикальне оперення доволі схожі у обох виробників, та стабілізатори фіксуються без клею через полікапові вставки. Що кинулось в очі, це те, що Hasegawa пропонує додаткову пластикову деталь, яка дозволяє нахиляти обидва стабілізатори синхронно. І це круто. Повітрозабірники та гондоли у обох виробників комбіновані з внутрішніх та зовнішніх деталей, як і все інше виглядають по-дорослому. Якщо шукати відмінності, то можна порахувати клепку і виставити питання одному з виробників. Підхід до складання у обох виробників відрізняється. Зокрема, відсік для шасі Menk йде окремо від фюзеляжу та вклеюється перед з'єднанням гондол з фюзеляжем.
Зазвичай повітрозабірники – проблемний етап в питанні стикування у багатьох виробників. І я пригадую свої страждання, коли складав F-18C від Kinetic. Дуже надіюсь, тут схожих проблем не буде. Хоча надія вмирає останньою. Двигунів у обох кітів немає. Є лише вставки заглушки всередину сопел та повітрозабірників. Менг пропонує додатково пластини фототравлення. Сопла, до слова, у обох наборах лише у одному закритому положенні. І це кандидати на заміну альтернативними, краще деталізованими смоляними від Reskit. І це не зважаючи на те, що Менг пропонує в наборі два типи сопел. Носова частина у Hasegawa простіша у складанні. Згрубша вона збирається з трьох деталей. Відсік передньої стійки відлитий цілісно в нижній деталі, а все інше склеюється з двох половинок борту. В роботі простіше та, підозрюю, доведеться шпаклювати шов так, щоб конус вийшов ідеально рівним. Набір від Менг пропонує складніші рішення та, на мою думку, більш правильні. Спершу доведеться скласти нішу передньої стійки і тоді, як і у Hasegawa, склеїти з правим та лівим бортом. Що мені справді подобається, це те, що конус йде окремо відлитою деталлю, а значить його не доведеться зализувати шпаклею та спонжем. Кокпіт у обох виробників по компоновці та кількості деталей схожий. У Менга він відчутно багатший та технологічно чіткіший відлитий. Додатково присутні бокові панелі для пілотів. Приборні панелі у Менга також об'ємніші та чіткіші. Виглядає, що по частині кокпіту Hasegawa програє конкуренцію, бо декалі для приборок видали дуже схематичними. У Менга вони куди реалістичніші. Сидіння пілотів у обох виробників досить схожі та без ремнів. Пілоти присутні у обох виробників, якість можете бачити та порівняти. Стійки шасі у обох виробників дуже схожі. В деталях на око Менг додав на грам більше деталізації. Hasegawa з коробки пропонує передню стійку з піднятою штангою катапульти. У Менга штанга йде окремо та її можна з'єднати у двох положеннях – зарядженою і розрядженою. Прозорі деталі у обох виробників схожі, зі швом, який доведеться прибирати, і звичайно позиціоновані в двох положеннях – закритому та відкритому відповідно. По підвісах виробники пішли в різні сторони, і Hasegawa віддаю належне, тому що в наборі взагалі є озброєння. Так як в багатьох моделях, зокрема 72-го масштабу, озброєння не додається в базову коробку. У Hasegawa в наборі ви знайдете 4 підвісні баки, 2 ракети MRAM, 2 ракети AIM-9X та 1 под наведення. У Менга також 4 підвісні баки, 2 ракети AIM-9X, 3 ракети MRAM і також под наведення. А також помимо цього 2 ракети AGM-65, 2 бомби GBU-16, а також додатково 2 ракети AIM-9M. Якщо говорити про декалі та борти, Hasegawa пропонує скласти один з двох бортів у досить впізнаваних лівреях. Це 103-й борт ударної ескадрилії Jolly Roger 2005 року, а також 102-й борт ескадрилії Diamondbacks. Надруковані декалі в Японії Hasegawa. Якщо ви складали моделі від Hasegawa раніше, ви знаєте, що очікувати від цих декалей. Якщо не складали, будьте готові, що вони будуть жорсткуваті. Та перехід доведеться заливати лаком. Це не добре і не погано, лише додатковий крок у вашому процесі роботи над моделлю. Менг пропонує трошки більшу варіативність та не менш відомих бортів. Серед декалей ви знайдете набори для 3 літаків з 2-ї ударної ескадрилії Bounty Hunters, а саме 100-й ведучий борт та 101-й і 103-й деколоризовані борти. Окремо лист з декалями для підвісного озброєння. Декалі надруковані в Італії славетним картографом. З мого досвіду це чудовий у роботі матеріал. Інструкція у Hasegawa класична чорно-біла розкладна, абсолютно придатна до використання, лише порекомендую озброїтись ручкою чи маркером і відмічати кроки, які ви пройшли.
Це дозволить уникнути випадково пропущених деталей і не сканувати очима листок знову і знову. Кольори, до речі, прив'язані до ганзівської спиртової палітри Hobby Color та Nitro, Mr. Color відповідно. Від Менг ви отримуєте повноцінну кольорову інструкцію, книжку з великими ілюстраціями та коментарями різними мовами. Таблиця кольорів прив'язана до водяних акрилів Acrylion та Ekei. Якщо це не ваші основні бренди фарби, можете скористатись конверсійними таблицями. На щастя, асортимент фарб гарно представлений на українському ринку. Та в магазинах Box24 та Best Models ви завжди зможете придбати необхідну фарбу, хімію і самі моделі. А зі знижкою 12% по промокоду CombatAir ви зможете отримати ще більше модельного щастя в коробках від обох магазинів. Не зволікайте, пропозиція обмежена в часі. І давайте підведемо підсумки. FA-18 – це естетично красивий літак та вартий вашої уваги. Обидва виробники пропонують набори найвищої якості. Модель Менга молодша за Hasegawa так на років 15 і заслужено місцями перемагає в конкуренції. Модель чіткіше пропрацьована, трошки різкіша в деталізації та пропонує більше варіативності в положенні елементів. Обидва виробники пропонують позиціоновані передкрилки, закрилки, ліхтар, відкриті драбини. В обох наборах присутні пілоти та необхідне підвісне озброєння. У Менга додатково ви отримуєте складені крила, два типи сопел, щоправда, обидва варіанти в закритому положенні. Також є можливість посадити передню стійку. Ви отримуєте маски для коліс та прозорих деталей. Звичайно, за багатшу і новішу комплектацію необхідно платити більше. В залежності, де би ви купували набір, модель від Менга буде вартувати орієнтовно на 10 євро більше за набір від Hasegawa. Маю надію, відео для вас було цікавим та допоможе з вибором. Бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!